Спонсор показу Shell. Сьогодні в програмі клубний автобус для карпатської сільської команди. Відвозить дітей на марш проти іншого села. Наші юні футболісти їдуть із шиком, як справжні зірки. Новий Infiniti GX35. Це ж мобільний філіал домашнього затишку. BMW i8 – сміливий хід від німецького автовиробника. Баварці доросли до того, щоби виробляти ось таку космічну тачку. Машина Тома Круза нарешті йде на конвеєр. І обіцяє їздити на божому дусі. На одному баці вона кататиме вас вічно. Найвідоміший турецький чоловік України. Да ладно, да? Да. На найвідомішій трасі для позашляховиків. Мурат Налчаджеоглу. Політ над вітчизняними горбами. Наш сьогоднішній тест-драйв буде найбільш незвичним з усього, що ми коли-небудь знімали. Вперше величезний семимісний позашляховик преміум-сегменту послужить не багатому дядечці, а звичайним, простим хлопчакам з далекого села Верховинського району, що в Карпатах. Дітям, які мають стати як Роналдо, Руні чи Шевченко, ми теж дамо шанс і повеземо футбольну форму. Цінні подарунки, буци, труси, футболки передає своїм колегам вихованець всесвітньо відомої Nike Академії Ельдар Бодров. Він мріє, щоб діти всієї України мали належні умови для тренування. Якщо є мрія, то потрібно з чогось починати. У вас є поле або звичайна площадка, є кросівки. З радістю передаю вам ці форму і буци і сподіваюся, що це допоможе вам стати професіональними футболістами. Сьогодні буде один із тих небагатьох випадків, коли семимісний позашляховик не буде возити взвод охоронців. Також сьогодні він не буде стояти в міських пробках під розсіяним управлінням якоїсь 40-кілограмової блондиночки. Багатодітна і багата сім'я сьогодні в ньому також не поїде, адже таких сімей в Україні не так вже й багато. Новий, мажорний, гламурний і дорогий Infiniti GX35 зробить щасливим один день простих сільських карпатських дітей. Футбольну форму ми повеземо на 5 метрах японсько-американського комфорту. Цілий ярмарок розкоші, майже 2,5 тонни металу, шкіри, дерева вперше перетвориться на справжнього постачальника щастя. Сьогодні буде один із небагатьох днів, коли кожен мілілітр із 3,5-літрового двигуна і кожен кубічний сантиметр цього нескромного семимісного простору будуть використовуватись по ділу. Він настільки великий, що тут можна запросто лагодити транспортні літаки. Всередині стільки місця, що посувало б відкрити нову водійську категорію. До того ж, кажуть, це перший в історії автомобіль, якому на третьому ряді сидінь можуть зручно розташуватись і нормальні люди, а не акробати. Саме тому ми і вирішили використати цей новий Infiniti GX в якості клубного автобусу футбольної команди в селі Замагора Верховинського району Івано-Франківської області. Цей GX35 допоможе вам безпечно керувати своїми 2,5 тоннами. Так радар вимірює швидкість та відстань до автомобілів попереду. Якщо він побачить, що ви впевнено зближуєтесь з машиною, то подасть звуковий сигнал і акуратно пригальмує. Ми
Якщо ж ви раптом не відреагуєте на такі попередження, вона підштовхне догори педаль газу, заважаючи вам розганятися далі. Насправді, в цьому інфініті головний не шофер, а машина. Якщо ви одразу не зрозуміли, що екстрено гальмувати бампер в бампер забавка не дуже безпечна, GX може пояснити вам по-іншому. Коли автомобіль входить в занос чи надто різко пригальмовує, кросовер затискає паски безпеки так, наче ви в обіймах японського сумоїста. Причому така виховна робота над агресивним драйвером триває щонайменше 30 секунд. А в мене після одної досить екстремальної дорожньої ситуації тримало аж 5 хвилин. Системи безпеки в Infiniti не просто позначають свою присутність. Вони справді працюють. Це особливо важливо для автомобіля, на якому сьогодні ми плануємо перевозити юних футболістів. Якщо у вас велика і дорога тачка, це ще не привід почуватися королем світу. Лишати її на півгодини біля бензоколонки з думкою, а нехай весь світ зачекає. Спочатку паркуємось у спеціально відведених для цього місцях і лише потім йдемо відпочивати під час далекої дороги. Шоу V-Power Nitro Plus – пальне нового покоління. Проїжджаючи ці відкриткові карпатські пейзажі, рука сама тягнеться перемкнути цей 3,5-літровий танк в екорежим. Так ви і справді можете зекономити 4 літри пального на сотню. Проте витратити роки життя, чекаючи, доки педаль газу хоч якось відреагує на вашу кінцівку. Дивовижно, але цей сімейний автобус має спорт-режим і може зробити першу сотню навіть за 8,4 секунди. Проте запас потужності у 262 кінські сили швидше страхівка при обгонах, аніж намагання зробити із будинку на колесах гоночний автомобіль. Так, на навігаторі почалась терра інкогніта – непромальована зона. Це означає, що наше село Замагора вже десь близенько. А за знання географії України японо-американець отримує 2 бали. Після неприємних ванн з багнюки, після сотень кілометрів начебто асфальтованих доріг, після затяжних підйомів і спусків Infiniti GX35 із багажником подарунків підкочує до стадіону в карпатському селі Замагора. Футболісти, привіт! Привіт! Автошоу «Тачки» щасливо подарувати вам форму на команду. Хлопці, сьогодні цей автомобіль Infiniti GX стане вашим клубним автобусом футбольної команди села Замагора. І ми разом з вами поїдемо на товариську зустріч в Верхній Ясені. У нас автомобіль семимісний, але я певен, що ми помістимося всі. Так, хлопці, скільки нас? 9. Ну, давайте, розкладемо третій ряд сидінь. Опа! Кажуть, що Infiniti GX – це перший семимісний автомобіль, в який можна залазити більш-менш по-людськи. Нам треба 3 волонтерів, які готові сісти на третій ряд сидінь. Оце найменше, як я розумію, так? На другому ряді трохи комфортніше, проте центральним пасажирам буде трошки заважати місце для підлокітника. Певен, ви витримаєте цей дискомфорт. Ну що, поїхали? Поїхали. Музика.
Вирішено, що наші юні футболісти їдуть із шиком, як справжні зірки. За температурний режим відповідає трьохзонний клімат-контроль, вентиляція та обігрів сидінь. Дорогою вони можуть переглядати матчі суперників із села Великий Ясенів на моніторах, які вмонтовані в підголівники. На жаль, монітори вмонтовані лише перед пасажирами другого ряду сидінь. Футболісти на гальорці змушені або підглядати, або ж задовільнятись тим, що є. Розважатись своїми підстаканниками, дефлекторами, колонками і глухими, хоча й чималими вікнами. Лаконічна інкрустація натурального ясеню у салоні «Інфініті» виглядає дорого і по-багатому. Проте у машині, яка часто матиме справу з молодими людьми, це поліроване дерево швидко подряпається, витреться і втратить свій привабливий вигляд. Також у юних дарувань є питання щодо сріблястого пластику, який відверто дисонує з лакованим деревом. Також наші пасажири наголосили на недостатній адаптації «Інфініті» для вітчизняного ринку. Розетка під американську вилку абсолютно безкорисна, без перехідника, якого в них сьогодні, на жаль, не виявилось. Цьому «Інфініті» постійно паше передній привід. І лише у випадку пробуксовки одного з передніх коліс вмикаються задні. Тут нема жодних блокувань. Коли і як крутитись колесом, вирішує електроніка. Важко розраховувати на серйозні позашляхові властивості машини із 3-метровою колісною базою і 19-сантиметровим дорожнім просвітом. Але, як бачите, із крутими хайвеями карпатських сіл наш клубний автобус справляється без проблем. 15 кілометрів дорожнього жаху, які розділяють села Замагора і Верхній Ясенів, стали найкомфортнішими в житті цих карпатських футболістів. Приємності продовжувались вже у роздягальні, де на дітей очікувала нова спортивна форма. Місцеві глядачі, як завжди, проігнорували товариський матч між двома сільськими командами. Але футболісти у новій формі викладались так, начебто на них дивився цілий світ. Задоволений собою, закарпатським дербі спостерігав і новий «Інфініті» GX35. Семимісний кросовер «Інфініті» одразу вразив наших маленьких футболістів і з кожним кілометром вводив їх в стан рівноваги і щасливого добробуту. Це ж мобільний філіал домашнього затишку. GX – очевидно сімейна тачка, де важливо стриманість, надійність і спокій. Для однієї людини цього автобусу і справді забагато. А от маленьку команду чи велику сім'ю ця тачка точно не розчарує. Коштує вона від 70 до 85 тисяч доларів. Недорого порівняно з іншими дорогущими семимісними конкурентами. Проте на парковках поряд із іншими преміальними кросоверами вона буде виглядати точно не гірше. Спонсор показу Shell. Далі в програмі унікальні двері-ножниці, революційні лазерні фари і вражаюча економічність серійного BMW i8. Лише на одному електричному струмі. На батарейках вона може проїхати 35 кілометрів. Найвідоміший турецький шофер України. Я дуже люблю Феррарі. Найвідоміший чоловік зірки української естради.
налажен, да? Да. Мурат Налчаджиоглу на пекельному полігоні. Прекрасно. Спонсор показу Shell. Дочекались. Тепер на електрошедеврі від BMW матиме можливість ганяти не лише Том Круз, виконуючи свої нездійсненні місії, а й прості водії, які раніше могли бачити таку тачку лише по телевізору. Нарешті баварці представили серійну версію своєї довгоочікуваної і багатообіцяючої гібридної тачки i8. Взагалі-то автовиробники народ дуже консервативний. Вони 100 разів перестрахуються перед тим, як запустити на конвеєр щось кардинально нове, футуристичне та незвичне. На цьому нудному тлі однакових автомобілей сміливістю вирізняється лише BMW. Баварці доросли до того, щоб виробляти ось таку космічну тачку. А космосу тут хоч греблю гати. Адже німці зробили все можливе, щоб концепт, якому вже 4 роки, дожив до конвеєра сміливим і екстравагантним. Прямо в майбутнє водій потрапляє через унікальні двері-ножиці. Окрім командора цього космольоту, автомобіль з комфортом розміщує на борту ще й 3 чоловік. Над головою пасажирів повністю пластиковий кузов. Під руками деталі з додаванням легкого і міцного магнію. Перед очима надтонке і надміцне скло, як у екранів смартфонів. Мало хто вірив, що такий сміливий футуристичний інтер'єр коли-небудь дістанеться в руки живим водіям. Ті ж, хто буде заздрісно проводжати поглядами автомобіль майбутнього на вулицях, здивуються тій кількості повітрогонів і аеродинамічних каналів, які роблять i8 схожим на печеру. Також в зовнішньому вигляді особливої уваги заслуговує славнозвісний хижий BMW-шний погляд. Опціонально баварці пропонують лазерні фари. Вони більш ніж наполовину яскравіші за діодні, до того ж їх ідеально біле світло приємніше оку водія. І звичайно, що цей баварський зайчик на батарейках отримав генетичний код швидкості BMW. Розгін до сотні 4,4 секунди, максималка 250 км на годину. Це важко повірити, але під капотом цього справжнього суперкару б'ється маленьке бензинове сердечко. Цей 1,5-літровий агрегат видає аж 231 кінську силу. Такої неймовірної потужності на літр об'єму BMW вдалося досягти вперше. Ковані 20-дюймові колеса також допомагають крутити ще й 2 батарейки, які разом з двигуном дають 362 кінські сили. В результаті цей суперкар, який виглядає як справжній бензоцвинтар, може задовільнятись лише кількома краплями чистого, як сльоза, бензину. І це ми не дійшли до головної характеристики BMW i8. Лише на одному електричному струмі. На батарейках вона може проїхати 35 кілометрів. Якщо ж ви вирішите включити бензиновий двигун, то витрата пального буде лише 2,5 літри на 100 кілометрів. А це означає, що на одному баці вона кататиме вас вічно. Серійне виробництво найпрогресивнішої спортивної машини нашого часу розпочнеться вже наступного року. А базова вартість дорослої іграшки в Німеччині становитиме лише 126 тисяч євро. На додаток, європейським покупцям погрожують субсидії і гранти від закоханих у все зелене парламентів і урядів цивілізованих держав. Так, в Лондоні власником такої природолюбивої ай-тачки зроблять знижку у 5 тисяч євро. Дозволять безкоштовно пересуватись по центру міста і навіть деколи безкоштовно паркуватись. А от скільки буде коштувати такий екологічний суперкар в Україні, навіть важко уявити.
Сьогодні в епіцентр бруду, дискомфорту і безкомпромісного офроуду потрапить найтаємничіший чоловік українського шоу-бізу. Він звик до суперкарів, які виривають асфальт з-під коліс. Звик до блискучих і мажорних тачок. Але прямо зараз на нього чекає зовсім інша автопрогулянка. Виклик усім вітчизняним знаменитостям на пекельному полігоні автошоу «Тачки» кидає турецький бізнесмен. Найзавидніший чоловік зірки української естради – Мурат Налчаджиоглу. Звездный адский круг автошоу «Тачки» приветствует самого спортивного, автомобильного и загадочного мужчины страны. Мурат, здравствуй. Здравствуй. Мы приготовили для тебя сегодня кучу сюрпризов. Правильная, неожиданная трасса. Горы, ямы, отбойники, бруствера, куча грязи и проходимая тачка. Но прежде чем мы пустим тебя на круг, конечно же, мне надо узнать, какой же у тебя автомобильный опыт. 9 лет сидел с подушками и учил ездить с машиной. Подкладывали тебе подушки, и ты водил машину. Так рано можно водить машину в Турции? Ну, у нас был маленький город, который можно было еще. Там можно, да? Там можно. Можно было договориться с местными ментами и водить. Какая была у тебя первая машина? У меня был первая машина Клио. Рено Клио. Маленькая, малолитражка. Малолитражка. Прекрасно. Но с тех пор прошло немного времени. Да. Ты заработал себе на машины получше. Да. Какая самая любимая машина была из тех, которые ты водил у тебя? Я очень люблю Феррари. Угу. Я знаю, что была у тебя Феррари. Да, да. У меня был Феррари, Скалетти. Ну, я ездил 1 год. Ну, конечно, в Украине очень тяжело с такой спортивной машиной. Ты чувствуешь, что есть с ее дорогой, которая... 100 км, а потом тебе все тело будет. Итак, у тебя еще этим летом был Maserati GT. Да, Гранд Кабрио. Да. Гранд Кабрио. Что случилось? Ничего, просто надо было менять. И на чем ты сейчас ездишь? Panamera Turbo S. Так скромно это говоришь, Panamera Turbo S. Уже. Отличная тачка. И сегодня не просто надо будет пройти трассу, надо будет вписаться в 5 ворот. Если ты не вписываешься в одни ворота, мы штрафуем тебя на 5 секунд. Также у тебя будет 5 вопросов. За каждый правильный ответ мы даем тебе бонусные 5 секунд. Если ты вписываешься в 3 минуты, то вот этот вот комплект новой зимней резины уходит тебе в подарок. Хорошо. Одеваем на тебя шлем, привязываем и за руль. На старт. Внимание. Марш. Вписался. Есть. Ты давай. Хочешь все-таки вписаться в них, да? Вписался. Первый вопрос. Какой формы запрещающие знаки в Украине? Треугольные, прямоугольные, круглые или овальные? Круглый. Правильно. На автомобиле какой марки ездил Стив Джобс? BMW? Конечно, Mercedes. Mercedes SL55. По какому городу запрещено ездить автомобилем? Венеция, Монако, Лавалетта или Жмеренко? Венеция, конечно, как можно ездить. Сбил флаг. Ах, класс. На какой высоте пасутся коровы, кожа которых используется в салонах Bugatti Veyron? На уровне моря. На 1000, 2000 или 3000 метров? 2000. Абсолютно верно, ты как знал. Ну и, наконец, последний вопрос. Какой автопроизводитель раньше выпускал танки? И 4 варианта ответа. Это Fiat, Рено, Land Rover или Ferrari? Рено. Рено, абсолютно верно. И выезжаешь на гор, ровно руль вниз. Ну как тебе? Интересно, конечно. Если было бы чуть-чуть еще... Время, чуть-чуть чувствую. Машина. Вот он, хайвей Азов.
Назарова. Самая ровная трасса в мире. А ну-ка, давай, давай, назад, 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 назад. И вперед. Ох, прекрасно. Прекрасно проходишь. И финишная прямая. Ну как ты? Отлично, давай еще раз. Все. Ну як? Живий, по-перше, скажи мені, як він? Отлично, звісно, дуже цікавий експеримент. Ну ти, в общем-то, їхав уверенно, їхав технічно. Повороти вписувався, але пару раз прийшлося здавати задом. Да, да. Ти збив двоє ворот, це значить, що ми тебе штрафуємо на 10 секунд. Але, скажу тобі, ти перший водитель в історії автошоу «Тачки», який відповів на всі 5 вопросов. Да ладно, да? Да. Это значит, что мы тебе даем бонусные 25 секунд. Ты ехал хорошо. Ты не перегазовывал там, где надо. Ты на тебя развернуло. Что там случилось? Ну, не знаю, честно говоря. Просто мужчина ехал как хотел. Твое общее время 3 минуты 32 секунды. Це не всі розваги на сьогодні. Ця картка лояльності нашого паливного партнера Shell тепер твоя. Це не була вечірня прогулянка на його улюблених Феррарі, Порше чи Мазератті. Це був справжній бій із слизькою трасою, вузькими воротами і серйозним позашляховиком. І якщо офроуд-практику турецький шофер провалив, то теоретичну частину він склав на відмінно. Мурат Налчаджіоглу на сьогодні стає найрозумнішим водієм-екстремальщиком, з чим програма «Тачки» його і вітає. У наступній програмі відкриваємо багажник ногами. Автовиробник пропонує відкривати вашу машину з ноги. Тримаємо ніс за вітром. До цього ніхто і ніколи сюди не піддував. І розмовляємо по телефону. 044. 024. Разом з новим Фордом Кугою на карпатській рибалці. Спонсор показу Shell.